вечір! Мене звати Юлія і це мій канал В'язалочки ЮНТ. Сьогодні хочу розглянути з вами ось такий візерунок. Ось так він виглядає з лицевої сторони, ось так з ізнанкової. Ось такий. В'язала я з пряжі Lana Gold 100 метрів, 240 метрів в 100 грамах, спиці номер 4. Почнемо. Я буду набирати 30 петель і 2 кропочні, 32 петлі. Набирайте кому як зручно. Перша петелька у нас кромочна, теж пров'язуйте, як ви любите. Тепер візерунок починаємо в'язати. Одна виворітна петля, одна лицьова, одна виворітна. Тепер, дивіться, треба пров'язати не цю петельку, а слідуючу. Лицьовою знімаємо і пров'язуємо цю, теж лицьовою. Получається, у нас таке перехрестя 5 петельок. Опять виворітна, лицьова, виворітна. І опять будемо перехрещувати. Можете ще зняти цю, якщо ви заплутуєтесь, пров'язати слідуючу петельку, цю накидуєте сюди і теж пров'язуєте. Получається перехрестя. Опять виворітна, лицьова, виворітна. Опять перехрещуємо. Можна ось так, кому буде як зручніше. Виворітна, лицьова, виворітна, опять перехрещуємо. І або можна ось так. Бачите, слідуючу петельку захватуєте, пров'язуєте, цю знімаєте, перекидуєте і теж пров'язуєте. Ще раз зараз покажу. Дивіться, цю пропускаємо, пров'язуємо слідуючу лицьовою. Ось так. І знімаємо. Цю вертаємо на місто і теж пров'язуємо. Виворітна, лицьова, виворітна. І кромочна петелька. Слідуючий рядок в'яжемо за візерунком. Кромочну знімаємо, і тут у нас йдуть 2 виворітні. Лицьова, виворітна, лицьова, 2 виворітні, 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 лицьова, виворітна, лицьова, кромочна. Перевертаємо, в'яжемо, кромочну знімаємо, і в нас опять виворітна, лицьова, виворітна, і опять нам треба перехрестити.
виворітна, лицьова, виворітна, 5 перехрещуємо. Мені, напевно, зручніше знімати петельку. А ви дивіться, як вам буде зручніше, так і в'яжіть. Виворітний рядочок ми в'яжемо за візерунком. П'ять лице в нас, кромочку одну знімаємо, виворітна, лицьова, в'язати так і в'яжіть. Ось так я ще роблю. Так, раз, два і перехрестили. Зараз ще раз покажу. Цю знімаєте, пров'язуєте, перекидаєте, вертається ось вона на спицю і опять пров'язуєте. Зараз ще раз. Цю знімаємо, пров'язуємо, перекидаємо, міняємо спиці і теж пров'язуємо. О, так само зручніше, мені кажеться. І кромочна петля. Так, кромочну зняли, виворітна, лицьова, виворітна, перехрещуємо. Цю знімаємо, пров'язуємо, перекидуємо, міняємо містами і теж пров'язуємо лицьовими. Виворітна, лицьова, виворітна, 5 у нас перехрещення. Міняємо містами і пров'язуємо лицьовою.
виворітна лицьова, виворітна, пров'язуємо, перекидуємо, пров'язуємо, виворітна лицьова, виворітна, і кромочна. Виворітний ряд у нас іде за візерунком.